я не пліт. Якщо мрієш про велику сцену та зіркове життя, приходь до нас на кастинг 097-421-3330 в Тридабі кадрики.com. Ми шукаємо таланти. А я вірю, ти мені позвониш, подіюсь, трубці, ти привіт. Усім телеглядачам, ви готові слухати класну музику та отримувати море позитивних емоцій? Адже з вами в ефірі я, Софія Аліфанова, та програма «Кіндерхіт». І ми розпочинаємо нашу подорож світом музичних новин. Святісвяна зоре засвіти, промінням щастя і доброти. Різдвяний пиріг, різдвяний пиріг, розділимо. Нехай запалює світ світло твоєї душі. Новорічні пісні можна слухати всю зиму, адже поки за вікном сніжок та тріщить морозець, вони актуальні. А коли ви їх будете слухати українською мовою, то вони подарують вам святковий настрій та забезпечують затишну атмосферу у ваших домівках. Слухайте та співайте українські зимові пісні разом з нами. Новий рік. Новий рік, він не свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання. Новий рік. Традиційно вас чекає хіт-парад найкращих пісень, адже ви багато голосували та нам писали. А також талановиті гості завітають до нашої студії. А ми сьогодні обговоримо зимові пісні. І я підготувала ще один класний кліп, який, на жаль, не потрапив у наш хіт-парад. Але показати я вам його дуже хочу. В лісі, лісі темному, де ходи хитрий лис. Росла собі ялинанька, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялинанька, і зайчик з нею ліс. Прикольна дівчинка, правда ж? Така енергійна, весела та дуже сонячна. Вона переспівала пісню, яку знає кожен. Жодне шкільне новорічне свято не обходиться без «У лісі, лісі темному». А ми продовжуємо дивитися класні зимові кліпи. На порозі новий рік, новий рік. Запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя і добра, щоб щаслива ваша доля була. А зараз хочу показати вам кліп моєї колеги Тяни Горбяк. Пісня надзвичайно позитивна. Я коли її перший раз почула, то потім цілий день співала. А зараз хочу показати цей зимовий кліп і вам. Дивимось! З новим роком, новим, новим роком, всім у світі щастя, тепла. З новим роком, новим, новим роком, щоб під небом пісня плила. З новим роком, новим, новим роком, щоб сонця доля вела. Всіх вітає з новим, новим роком, України донька мала, донечка мала. А вже прийшов час оголошувати переможців цього тижня. І на третьому місці у нас сьогодні зимова пісня від талановитих дівчат. Давайте ж подивимось.
на другому місці пісня красуні Катерини Швець. Вона вразила всіх красивою піснею та чудовим образом. Тому давайте подивимось на срібного переможця. Снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь мороз готує подаруночки мені. Новий рік, свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання в новий рік. А зараз ми дізнаємось, хто ж став переможцем нашого хіт-параду. Отож, найбільше голосів отримала маленька красуня Оксана Пилип з піснею «Мандаринки». Дивимось! Не можна сумувати, сьогодні буде свято, сьогодні в дім наш прийде. Новий рік, із неба сніг лопати кружляє так завзято, і сніговик на вулиці стоїть. Тут мерехтить ялинка і запах мандаринки. Зима моя улюблена пора, і коляда лунає, із неба посилає на море щастя, радості, добра. Що дивились кліп переможця хіт-параду цього тижня Оксани Пилип. А тепер вона у нашій студії. Привіт!
Привіт, Оксано, як зимові канікули? Привіт, Софія, зима прийшла кльово. Я їздила на лижі, каталась на санки і кожен день був насиченим та веселим. Твій кліп сьогодні перебіг. Як вважаєш, чому за тебе голосували? Тому що він дуже гарний та веселий. Твій кліп дуже класний. А пісня про Новий рік та мандаринки сподобається кожному. Як відбувалися зйомки? Розповідай. Зйомка відбувалася на студії. Я мала кілька образів, а також я кидалась мандаринками та писала лист Святому Миколаєву. Мандаринки, зима моя улюблена пора. І коляда лунає, і з неба посилає. А що вдавалось найважче? Найважче відбувалася зйомка з песиком, адже я його трішки боюся. А ти любиш зиму? Так, я дуже люблю зиму, адже я можу кататись на санках, на лижах та проводити весело час. Оксано, а що любиш робити ти у вільний час? Я співаю, танцюю, а також я гуляю з своїми друзями. А ти любиш готувати? Так, звичайно, я люблю готувати, особливо пекти піцу. Яка твоя найзаповітніша мрія? Сьогодні моя мрія – стати відомою співачкою, але мрії можуть змінитися. На чим працюєш сьогодні? Сьогодні я вивчаю пісню «Злати Огнівіч». Цей вечір не мій, я програю цей бій. Цей вечір не мій, я програю цей бій. Хай буде так, вставай і далі йди. Я падаю вниз, кажу собі, озирнись. В майбутнє завжди йдуть поїзди. А також я знімаю різні телевізійні програми. Що б ти побажала нашим телеглядачам? Я бажаю усім телеглядачам бути щасливим та здоровим. Я дякую Оксані Полип за цікаву розмову. Вона молодець і дуже класна дівчинка. Думаю, ви зі мною згідні. До речі, а яку музику любите слухати ви? Пишіть нам на kadri.com.ua. Також шукайте нас у Фейсбуці. Веселі ноті будемо прощатись. Не чекайтесь нових хіт-парадів, голосуйте на нашому сайті. А з вами була Софія Аліфанова та наймузичніша програма «Кіндерхіт». Усім па-па! Ж про велику сцену та зіркове життя, приходь до нас на кастинг 097 421 3330 в www.kadriki.com. Ми шукаємо таланти. А я вірю, ти мені дозвониш, хоч інструкції ти привіз.